Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресен! Третя неділя по Пасхі. Церков мудро і благословенно назвала в честь жінок мироносиць. Удивительно, що за мужчину вспоминають у першу неділю після Пасхи, но як Фому невіруючого. Но почому така, на перший погляд, нерівність? Могли ведь першу неділю споминати когось апостола Петра, а тут тобі Фому. Церква благословила указати, що кожному чоловікові і всім мужчинам є право глядати віру, засумніватися в чомусь, іслідувати Писання, но не оставатися невірним. Так і звучить як набатом слово Христа тому апостолу: «Та щупай, та іслідуй, та гладь, та взнавай, спорь, но не будь невірним, бо катастрофа бути невірному. У всьому катастрофа. Не лише у вірі в Бога. Невірний і в сім'ї невірний, невірний для держави, невірний для нації. Він просто невірний. Но для того, щоб показати образець віри, церква благословляє в нинішній день показати величественну армію жінок-мироносиць. Споминаємо слова святійшого патріарха Алексія, коли на питання до нього, як могла церква побідити таку велику совєтську систему державного атеїзму, ведь тільки мужчин. Кстати, жінки почти не були активістками або пропагандистками. Мужчини, Фоми ходили, читали лекції. І от їх побідила одна удивительна армія. По словам святійшого патріарха Алексія, то були білі платочки. Патріарх мав у виду жінок-мироносиць. На перший погляд, несоразмірна сила, державна машина, зачастую така тупоглава, уперта, далека від науки. Наука ніколи настояще не доказувала, що Бога не є. Не та задача для науки. Кожна наука має свій образ. Но от, войшло в число благословенних Церкви Христовій армія білих платочків, жінок-мироносиць, свою вірою, любов'ю, терпінням, чистотою перемогли этого великого монстра державний атеїзм. Будьмо спокійні, або наоборот неспокійні, що й нині монстр этот живе. Правда, мало крилами подрізали, но він добре живе. Монстр научного атеїзму живе навіть у програмі вищої освіти. Там треба знати релігіознавство не з точки зору законної релігії, а з точки зору наукового атеїзму, де продовжують казати, що хто такі віруючі? Отсталі, котрі не знають науки. Білі платочки і тут зіграли свою величественну роль. Вони показали в той час, коли мужчини були партійними або робили вид, що вони такі мудріші. Білі платочки крестили дітей, крестили тайно внуків, притягали до церкви усіх, кого лиш могли. У наш край після війни Другої світової прийшла нова власть совєтська, а з нею прийшли активісти, научні атеїсти. Сюди привезли тисячі і тисячі молодих хлопців, а найбільше молодих дівчат, як учительок, як педагогів, як журналістів. І вдруг то ті люди, котрі мали місцеве населення нашої,
навчити научному атеїзму, вивести з темряви релігії. Вдруг усі тут поженилися, повінчалися, покрестилися, і наш народ, і білі платочки знову зробили свою роботу. Уже тепер у 20 і 21 віці сатана увидів, не ли мужчин треба тягнути якусь там псевдорелігію, щось те робити з білими платочками. І от, вийшовши із пекла сатана, почав розпалювати в мірі блуд і нечистоту, мужеложство, ханженство, потеря чистоти. І затягли й сьогодні мільйони молодих дівчат і жінок у блуд. Уже такі жінки перестали бути платочками білими. Вони вже не можуть ні самих себе, ні других спасти. На щастя, більша часть жінок наших і дівчат не піддалися і не піддаються приманкам цього світа, такого примітивного, ніякого відношення до науки не маючого, коли говорить про релігію. Видержали іспитання, осталися вірні церкві Господній. А хто переміг і нині у нашій державі, щоб віра Христова канонічно осталася збережена? Знову ті самі білі платочки. Це вони не послухали і не пішли до Епіфанія, а тепер з нього насміяв і Філарет. Розбилося між ними ніякого неєдинства. Київський патріархат собі, Макарій собі, обстався Єпіфаній з 50 приходами, котрі йому урвали насилу, і вони, як сироти, стоять перед лицом цілого народа і Христової церкви, як розкольники. Було 2 розкольники, тепер 3. Вони не відносяться до білих платочків. Наоборот, білі платочки зберегли всю Україну від цих розколів. Да, частинка жінок піддалася. Да, частинка жінок до церкви не ходить, а сидять у телевізорі з рана до вечора. Перестали бути білими платочками, утратили многое, що має настояща церковна жінка, і одійшли від церкви. Но їх менше. Їх менше, і тому їхня сила далеко не замітна. Ми сьогодні кажемо, якщо б не білі платочки і в Ужгороді православ'я б не вдалося нам зберегти. Ведь все, що се організовувало в Ужгороді, це захват старого собора, не дати строїти новий, заставити православних або вдома сидіти, або піти в маленькі церквушки, як вони казали, дати православним Яну Покровську, загнати православних у музей, і навіть там сидять. Не так було. Ужгородські білі платочки зіграли теж свою рішаючу роль. Більшинство з них свідки, як під старим собором, наші білі платочки молилися, а к нам приходили теж жінки віруючі, нібито, но без платочків. І ми їх впізнавали нараз, це не наші, це не білі платочки, це не православні жінки. І іменно білі платочки сьогодні свідчать, що в Ужгороді вище 16 храмів православних. І вже на Пасху нам не треба тут збирати всіх людей, бо вже поділили по храмам. То радость наша, но радость благодаря білим платочкам. Ми молимо Господа, що Господь і по всій Україні дав жінкам-мироносицям сили духа, благодать Божию, мудрость, красоту духовну, дар жіночості, в тому числі нашим жінкам і в нашому древньому краю Карпатської Русі і в нашому Ужгороді, щоб в'єдно усі білі платочки до скончання віка виконували свою місію. Про них сьогодні Євангеліє споминається, щоб освободити
священників від служення вне богослужебного були вибрані діакони, котрі почали служити, допомагати священникам, а все остальное, служення вне богослужебное, прийняли на себе білі платочки. На самій горі, де був розп'ятий Христос, всі апостоли повтікали, жінки осталися. Рано, на другий день після суботи, вони знову прийшли, щоб помазати тіло Ісусово так по восточному обряду. Ідуть по дорозі і кажуть: ми то йдемо на гроб, а хто нам отвалить тот великий камінь, ту плиту від гроба? І підходять до гроба, а гроб відкритий. Сьогодні многі люди мають ту проблему, що на їх душах лежить камінна плита научного атеїзму, камінна плита неправослав'я, збитих з толку людей. І ми теж чуємо їх голос: а хто нам, неправославним, відкриє, здойме камінну плиту, камінь від гроба? Ми їм відповідаємо сьогодні: то можна зробити у вірі православній, у церкві Христовій, де Господь ангелами ту плиту, яка чоловіка деколи давить, ангели однімають, і приходить у душу світло Христового Воскресіння. Самі ангели сказали жінкам: ви що глядаєте живого серед мертвих? Так він восстав, воскрес. Ідіть туди, спом'яніть, він про то казав. Передайте апостолам, що він буде предваряти, той скорше піде у Галилею, там його і увидите. І з радости великої, і страхами бігли жони із гроба, щоб возвістити апостолам. Ми вже знаємо, нині то Євангеліє закінчується на тому моменті, але ми далі знаємо Євангеліє, коли прийшли жони із гроба і возвістили, що Христос воскрес. Що зробили апостоли? Професора, академіки не мали віри. Не може бути. Як міг Христос воскреснути? А жони їм кажуть: ми там були, ангел казав, Ісус вас теж предупреждав. То лі забили, то лі придали. Важно розуміти, що жони перші оказалися окрилені пасхальною радостю. Ми сьогодні що можемо в Господа просити нашим платочкам білим, жінкам-мироносицям? В першу чергу Божих благословеній. Бо ніяка награда, не медалі, бо їм понавішувати всім по кілові медалі золоті, не буде равно, бо кіло золота дешевше є, чим подвиг жінки-мироносиці. Но ми знаємо, що найбільша нагорода, яку Бог дає жінкам-мироносицям, відчувають їх муж'я, браття і родичі. Це дар жіночості. То дар жіночості, женственності, котрої не мають злоносиці і жінки нецерковні. Дар в момент вінчання ми завжди напоминаємо невесті: проси у Бога собі не багатства, ніяких других даних. Проси у Бога, щоб Бог тобі розкрив у тобі дар жіночості. Тот, котрий дається лише жінкам-мироносицям, віруючим, серце, в котрих відкрито для Христа, і в серцях їх бурлить, світиться Пасха Христова. Господи, благослови наших ужгородських жен-мироносиць. Це ті, котрі вистояли в совєтські часи і нині вистояли перед лицом бродящих між нами всяких там чужинців, котрі вислухають, що вони кажуть, а потім не розуміють, чому ж люди йдуть до церкви і чому жінки йдуть до церкви. Ми їм завжди відповідали: білі платочки, діти Христові. Це армія Христа.
Якщо в Латинській церкві є подпольна армія єзуїтів, вони мають своїх генералів, свої гроші, свої посади, можливості, то проти них відкрита, а не тайна армія білих платочків, жінок-мироносиць достойно противостоїть. Божа Мати, покрий наших жінок-мироносиць покровом своїм, нагороди їх такими радостями, щоб земні награди їх не цікавили, аби їх серця тягнулися до небесних нагород, до чистоти серця, до способності любити і бути любимими. Причому, щоб і бабушки помнили, що вони білі платочки мають передати дух діточкам, внукам, щоб так, живучи у благодаті Божій, передаючи один одному віру Христову, ми й тут на землі світилися радостю пасхальною, були захищені не спеціальною охраною, а охраною білих платочків жінок-мироносиць. Бо так, поступаючи тут на землі, по можливості, кілько лиш можна, видержимо іспитання, сохранимо віру святу православну, ну а в вірі і в вічності ми віримо, що Господь в числі перших, як вони перші прийшли на гроб, і ще сонце не воссіяло, в числі перших будуть мати нагороду білі платочки, жени-мироносиці. Там, на Божому суді, з правого боку, навірно, буде ціле поле нарцисів, біленьких платочків, ім'я котрим жінки-мироносиці, наслідниці Царства Божого. Амінь. Христос воскрес!